До яких податків готуватися ФОПам у 2020 році, я розказую в цьому відео. Особливо буде актуально тим, хто вже має ФОПа та хоче знати, до чого готуватися. Додивись це відео до кінця та розберись повністю в темі. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям будувати їхній бізнес з юридичної точки зору. Якщо ти хочеш отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підпишись на мій канал та слідкуй за моїм блогом на моєму сайті. Також я надаю оплатні юридичні послуги та консультації. Запит можна надіслати за допомогою контактних даних, що є тут на відео або на моєму сайті. Відео про податки фізичних осіб-підприємців у 2019 році я вже давно зняв і воно досить популярне. Якщо ти ще його не дивився, обов'язково переглянь. Це допоможе тобі зрозуміти, як є зараз, і відповідно зрозуміти, що буде далі. Саме це відео буде корисне тим, хто має фізичну особу підприємця або планує у 2020 році зареєструвати фізичну особу підприємця і зрозуміти, які податки будуть у 2020 році. Крім того, якщо в тебе є друзі, які мають ФОПів, обов'язково поділись з ними цим відео, щоб вони теж змогли собі спланувати. Власне, я говорю приблизно, тому що це відео знімається лише на час, коли було оприлюднено першу редакцію державного бюджету на 2020 рік. Відповідно, державний бюджет ще не прийнято і щось може змінитися. В першій редакції бюджету мінімальна заробітна плата закладена на розмірі 4723 гривні, а мінімальний прожитковий мінімум закладений у розмірі 20 027 гривень. Це станом на 2020 рік, і як ти вже знаєш зі всіх моїх відео, власне, від мінімального прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати напряму залежать податки для ФОПа. В описі під відео, до речі, залишу топ-10 порад для захисту твого бізнесу від перевірок. Обов'язково перейди та отримай ці поради. Отже, для першої групи ФОПа буде рости розмір ЄСВ та розмір єдиного податку. Розмір ЄСВ становить 22% від мінімальної заробітної плати і станом на зараз у 2019 році це 918 гривень 6 копійок, а у 2020 році це буде 1039 гривень 6 копійок. Щодо розміру єдиного податку, то він зараз становить 192 гривні 10 копійок, а у 2020 для ФОПа першої групи єдиний податок виросте до 202 гривень 70 копійок. Для другої групи ФОПа у 2020 році розмір ЄСВ буде такий самий, як і для першої групи, тобто 1039 гривень 6 копійок. А розмір єдиного податку для ФОПа на другій групі приблизно буде складати 944 гривні 60 копійок проти 836 гривень 60 копійок зараз у 2019 році. Для третьої групи залишається такий самий розмір податку 5% від обороту, та розмір ЄСВ буде рости, як і для всіх інших груп, до 1039 гривень 60 копійок. Поки що не зрозуміло, чи будуть введені якісь додаткові групи ФОПів, наприклад, п'ята група для айтішників чи якась інша. До речі, про п'яту групу для айтішників я вже зняв, скоріш за все, власне, цю п'яту групу введуть, тому рекомендую тобі обов'язково переглянути це відео. Також мушу ще раз наголосити, що це попередній розмір податків, оскільки поки що було лише перша редакція закону про державний бюджет України на 2020 рік. Якщо відповідно щось буде мінятися, то я обов'язково буду знімати про це відео, щоб ти був в курсі. Це відео спрямоване на загальне орієнтування в ситуації, чого очікувати і які йдуть тенденції. Я часто на своєму каналі проводжу опитування, сподіваюсь, ти береш на них участь, а якщо ще не брав, то обов'язково візьми. І останнє питання, яке я задавав своїм глядачам, це чи очікують вони зменшення податків. Якась частина моїх глядачів відповіла так, що ми очікуємо зменшення податків. Але тут виникає логічне запитання. Мінімальна заробітна плата постійно росте, напевно, що зменшення податків неможливо. Тут не зовсім так. Зменшення податків, в принципі, можливе навіть при збільшенні мінімальної заробітної плати. Проте для цього потрібно зменшити ставку податку. Наприклад, якщо зараз ставка ЄСВ становить 22% і, наприклад, зменшити її до 15%, то навіть при рості мінімальної заробітної плати розмір ЄСВ може зменшитись. Така, в принципі, умова при збільшенні заробітної плати і зменшенні ставки податку справедлива для будь-якого податку, і завдяки цьому податок може бути знижений. Напиши в коментарі, чи очікуєш ти зменшення податків. Мені буде цікаво почитати, що ти взагалі про це думаєш. Якщо в тебе є якісь питання, я завжди готовий проконсультувати тебе в індивідуальному оплатному порядку. Мої контактні дані є на відео та на сайті. Пиши свої коментарі, як я вже казав, я завжди відповідаю. Став цьому відео лайк, підпишись на канал. Став дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також розкажи про це відео та мій канал своїм друзям. Переглянь інші відео на моєму каналі.